Ви дивитеся «Суспільне Херсон». Підписуйтеся на «Суспільне Херсон» у соцмережах. Херсонцю Тимуру Нечовілову 9 у квітні 2023-го хлопцю діагностували інсулінозалежний цукровий діабет. 4 рази на день він робить ін'єкції інсуліну та вимірює рівень цукру у крові глюкометром. Береться відсюди, вставляється в цей заряд. Далі. Я набираю, звичайно, з утра 5 і... Далі беру складку і кажу інсулін. Він став більш самостійним, він з самого початку сказав, я буду колотися сам, все буду сам. І рахує одиниці, котрі там під час їжі. Стало тяжче, тому що ці перепади, особливо коли в нього низький цукор, він може взагалі не мати сил відповідати. Тимур розповідає, окрім школи, навчається у театральному гуртку, допомагає матері розмальовувати гільзи для благодійних аукціонів на потреби ЗСУ і займається рукопашним боєм. Це були недавно змагання. От такий кубок і перше місце. Тоді я в ваговій категорії був 30-35 і це змагання 30-35. А це змагання я буду вже 35-40. Тест смужки, глюкометр, голки для шприц-ручок Тимур отримає безплатно у дитячій лікарні, каже Ірина. Інсулін кожні 3 місяці видають за електронним рецептом в аптеці теж безплатно. За словами матері, 2300 гривень – виплата від держави. Проблеми бувають з тим, що зараз виписують лікарі інсулін зовсім під розрахунок. Якщо раніше вони могли трішки накинути на пів шприц-ручки, на цілу шприц-ручку, на перевірку, він перевіряє голку, як вона працює, то зараз все впритик. І тому ми вимушені іноді докупляти. Взагалі, ота виплата, яку дають на дітей, її навіть на нормальну дієту не вистачає. Ірина Нечовілова говорить, родини з дітьми хворими на цукровий діабет мають групу у соцмережах. Її створила громадська організація «Світ Дія Діти». До повномасштабного вторгнення вона об'єднувала майже 150 родин з Херсона та області, розказала її співзасновниця Марина Заущенко. Раніше ми забезпечили, допомагали в допомозі це окупованим територіям. На той момент ми також були окуповані. Це і Каховка, і села, громади. А на даний момент, коли вже деокупація, то ми допомагаємо місту Херсон і Херсонській області, ті міста, які деокуповані. Зараз, до речі, ми співпрацюємо з німецькою благодійним фондом, який допомагає нам. І завдяки їм ми видали 11 інсулінових помп і діткам, і дорослим, і розхідники до них. Також нам допомагає місто Львів ліками. Ольга Клименко – дитяча лікарка-ендокринологиня. У професії 45 років. Своїх пацієнтів приймає в офлайн та онлайн режимах. Проводить консультації телефоном. У мене в прошлому році було всього тільки 49 дітей. Те осталось с цукровым диабетом. Если у меня по регистру идет здесь 350 было по всей Херсонской области, сейчас идет только 49 детей. И дети отримують інсуліни через це програма по цукровому діабету, реімбурсація. Вони безкоштовно отримують через аптеку інсуліни. Я виписую інсуліни. Вот, через НСЗУ, і вони потім в електронних рецептах отримують інсуліни. Після початку повномасштабного вторгнення кількість виявлених випадків захворювання на цукровий діабет серед дітей збільшилась, говорить ендокринологиня. Пік припав на 2022 рік. За словами лікарки, основна причина – стрес. У 2022 році у нас захворіло 33 дитини. Значить, і 54% від 33 дитини була в окупації. З березня по листопад 54%. Це багато. У 23-му році у нас всього тільки 8 випадків було, а зараз ні одного за цілий рік, ні одного випадка. Ну і дітей залишилось дуже мало.
Херсонська художниця та волонтерка Ірина Мячева хворіє на інсулінозалежний цукровий діабет 20 років. Попри хворобу, вона пише картини, викладає дітям і влаштовує благодійні акціони на підтримку українських воїнів. На обстріли Херсона її організм реагує різким підвищенням рівня цукру у крові, який неможливо збити протягом доби, розповідає жінка. Я була на вулиці, йшла додому спокійно, нічого не передвищало біди, і прилетіли дві балістики, і я не зрозуміла, як я добігла додому. І так, цукор був 27, і я його забивала цілий день. Було погано. Голки для інсулінових ручок, тест-смужки для вимірювання рівня глюкози в крові надсилають друзі з-за кордону, говорить Ірина. На відміну від дітей, ці розхідні матеріали дорослим необхідно купувати. Я буду казати чисто за себе, за свої ліки, які я приймаю. Наразі я можу достати в Херсоні тільки один інсулін з двох. Інші мені допомагають достати друзі з Миколаєва. Я отримую електронний рецепт, вони його викупають в Миколаєві. За словами художниці, попри хворобу, підтримувати себе у формі допомагають заняття спортом та позитивне мислення. У мене два найголовніші правила. По-перше, це ніколи не вважати діабет за вирок. Це так, це певний образ життя, але це в ваших можливостях зробити його комфортним. Ніколи не здаватися, ніколи не сумувати, йти через усі складнощі до своєї мети. Друга така запорука – ніколи не забувати, що діабет не пробачає помилок. На правобережжі Херсонщини налагоджено постачання інсулінів та цукрознижуючих пігулок, розказала директорка обласного департаменту здоров'я Тетяна Карчевич. Цього року тест-смужки також мали можливість отримувати пацієнти і через аптечну мережу за програмою «Доступні ліки», відповідно до вашого наявного глюкометру. Наступний рік це також буде продовжено. І такі пацієнти матимуть можливість разом уже із інсуліном, цукрознижуючими препаратами отримувати тест-смужки разом. За словами Тетяни Карчевич, на обліку станом на 13 листопада 2024 року 4075 дорослих та близько сотні дітей хворих на цукровий діабет. Російські військові продовжують атакувати правобережжя Херсонщини з безпілотних літальних апаратів, реактивної артилерії, танків, мінометів та авіації. Внаслідок обстрілів цього тижня пошкоджені освітні та медичні заклади, багатоповерхівки та приватні житлові будинки, будівля пожежної охорони, газопровід, лінії електромереж та автівки. У ніч на 11 листопада російські снаряди поцілили у будинок у селищі Білозерка. Вдень армія Російської Федерації атакувала місто Борислав з реактивної артилерії, танків і мінометів, повідомили обласні військові адміністрації у телеграмі. Цього ж дня в обласному центрі тимчасово зупиняли роботу електротранспорту. Внаслідок обстрілів були пошкоджені електромережі Херсона, повідомляв начальник міської військової адміністрації Мрочко. У день 12 листопада війська Російської Федерації атакувала Зеленівку у передмісті Херсона. Внаслідок обстрілу шпиталізували 5 поранених місцевих жителів. Пошкоджені житлові будинки, йдеться у телеграмі начальника міської військової адміністрації. У ніч на 13 листопада російська армія обстріляла житлові квартали Дніпровського району Херсона. Снаряди поцілили у п'ятиповерхівку та гуртожиток. Поранених, за інформацією міської військової адміністрації, немає. Зранку того ж дня Борислав атакували російські безпілотники. Двоє людей отримали поранення. Цього ж дня двічі дронами атакували село Садове. Троє людей поранені. 13 листопада з безпілотника армія Російської Федерації атакувала автівку екстреної медичної допомоги під час евакуації поранених у Станіславі. Внаслідок атаки шпиталізували 3 медиків, йдеться у телеграмі голови обласної військової адміністрації Прокудіна. Наступного дня безпілотниками атакували передмістя Херсона Кіндійку та скинули вибухівку з дрона на жителя села Велетенського на Херсонщині. Внаслідок обстрілів двоє чоловіків поранені. У ніч на 15 листопада російська армія з артилерії обстріляла житлові квартали Корабельного району Херсона. Пошкоджені приватні житлові будинки та багатоповерхівка. 14 листопада у Херсоні попрощалася з військовослужбовцем Олександром Повалієм, який загинув під час оборони Новоселівського на Луганщині. Йому було 34 роки. 15 числа в обласному центрі попрощалася з двома українськими воїнами. Солдат Борис Соколов загинув у бою 3 листопада 2024 року біля Григорівки на Донеччині. Йому було 32 роки. Солдат Андрій Ісаєв загинув під час виконання бойового завдання на Сумщині 3 листопада 2024. Йому було 44.